Заміна салонного фільтра Jet Patriot. Салонний фільтр знаходиться в бардачку. Відкриваємо. Стягуємо на себе дві сторони всередину. Стек відкривається. Ось тут у нас знаходиться салонний фільтр. Відкриваємо одну заглушку, другу, витягуємо. На фільтрі є стрілки, якою стороною ставити. Беремо другий фільтр. Доставляємо. Закриваємо. І закриваємо. Бардачок ставимо на своє місце.